Вітаю вас, мої дорогенькі. Нова історія кохання. З ким? Хто це? Так, я хочу спочатку, дорогенькі мої, подивитися, що саме на цей період, і взагалі трішки сигніфікувати ситуацію, в якій знаходишся ти саме. Так, ну що? Для багатьох це розлучення з колишнім. Можливо, так. Для багатьох це та ситуація, коли в твоєму житті відбуваються якісь пертурбації, коли старе, воно зникає, руйнується. І руйнується навіть боляче. Можливо, просто така ситуація, коли не стосунків це стосується, а іншої теми, наприклад, повністю міняється доля. Але тут більше, звичайно, про стосунки. Так, давайте дивитися вашу ситуацію зараз. В твоєму житті дуже багато можуть зустрічатися, має такий період, коли в твоєму житті зустрічаються чомусь не ті. Навіть здається, начебто хороший чоловік, хороший молодий чоловік, але все рівно щось не те. Завжди виникає якась ситуація, коли потрібно поставити крапку, і не на довгий час ці стосунки можуть бути. Або просто знайомство і до побачення. Ти відбудовуєш якийсь забор навколо себе. Тут, до речі, буде зустріч, і одразу нам показують зустріч з молодим чоловіком, а причому приємна зустріч, який намагатиметься крізь оцю броню прорватися. Це з ним буде у вас дорога. Так і кажуть, дорога буде. Але я бачу така холодна якась така ситуація, коли важко буде будувати ці стосунки. Угу. В чомусь ви не розумієте один одного. Тут одразу показали чоловіка, це нова, дійсно, перспектива стосунків. Молодий чоловік, або енергетично такий, знаєте, насичений. Досить милі стосунки, приємні, наповнені, класні. Но щось тут таке є між вами, якась така дивна дистанція, начебто ви не можете домовитися, хоча пристрасні стосунки, дуже пристрасні будуть. Добре, давайте опишемо цього чоловіка, хто він такий. Класні пристрасні стосунки, я бачу, але чомусь оця шістка мені все-таки говорить про те, що тут немає такого порозуміння. Душевне є, а на словах ні. Давайте дивитися, хто він спочатку, хто він. Так, це новий екземпляр, новий чоловік. Хто він? Ну що, характеристика, дівчата, бережіться. Бережіться, тому що тут нові стосунки. Чому я бачу цю шістку? Нові стосунки пристрасні, класні, буквально зносить дах. Дивіться, щоб цей дах не знесло вас, тому що найголовніше в нашому житті – тримати голову на плечах. Щоб потім не плакати. Якщо ти вмієш не втримати голову на плечах і потім не плакати, ну, то тоді ти молодець. Тому що тут такий харизматичний маніпулятор може вийти, що потім дійсно буде не дуже легко прийняти той факт, що там, наприклад, розрив чи якось так, тут буде ці гойдалки туди-сюди у стосунках, або ще якісь такі маніпулятивні заноси в твій простір, що потрібно буде або витримати, або просто якось це вміти перетравлювати.
Я то знаю, що ну, таку ситуацію, якщо розбирати, то тут дійсно треба тримати голову на плечах і знати, чого вам потрібно від стосунків, а не просто лізти в ці стосунки. Тут такий чоловік, який на амбразуру лізе, просто щоб перемогти. Добре, зовні який він. Когось вам буде нагадувати. Дуже класний, красивий, симпатичний. Але є щось, що він не договорює. Тут дуже слабка позиція в спілкуванні, я бачу. Так, стосунки взагалі перспективні на майбутнє, якщо такий розклад. Перспективні стосунки. Опачки, дівчата, тут двоє чоловіків. Захочуть з тобою перспективних стосунків. Один із них, я так розумію, цей, з яким ти втримала голову на плечах і не розкисла. Тобі прийдеться вирішувати, тому що ти... Дивись, на той момент, коли ти зустрічаєшся з цим чоловіком, в тебе дійсно якась така любовна ейфорія може бути. А тут головне зрозуміти, що ти хочеш від життя. Тому що, можливо, ні той, ні один, ні другий тобі не підходять. Можливо, так, а можливо, просто треба себе зрозуміти. А перш за все, не носити маску сама перед собою. Тобто, коли ти в дзеркало дивишся, знімай маску, хоча б так. Можна ви знаєте, вистроїти ці стосунки наперед, якось так спланував, що тут реально якась робота над стосунками може бути. Але тут якесь ярмо на шиї. Чому? Тому що ти показувала себе не з тої позиції, якою ти хочеш. Тобто ти показала не тим, ким ти являєшся насамперед сама перед собою. Чоловіки тебе сприймають по-іншому. Що один, що другий, я бачу. Іноді краще відверто сказати, що тобі подобається, а що тобі не подобається, ніж просто так спускати. Тому що тут сама оця мотузка на шиї, вона так і висить. На той момент, коли ти будеш замислюватися над серйозністю стосунків, в тебе буде двоє чоловіків, про яких ти будеш думати. В цей момент просто рекомендація йде, попередження від сил, які бажають тобі добра, не мати цієї маски сама перед собою. Чого ти хочеш від стосунків, чого ти хочеш далі? Чи хочеш ти взагалі цих стосунків таких серйозних, щоб там заміж вже виходити? Чи потрібно воно тобі? Що нам про цю ситуацію потрібно знати? Ну, тут пара виходить з жезловим. Це все-таки пристрасні стосунки, гарячі, які розвиваються, де можуть присутні бути і гойдалки, і всі биття посуду. Ну, і... Так, ти хотіла б цих стосунків. Але в тебе не вияснена ситуація. Тобто ти не знаєш, у який бік тобі. Чи то вліво, чи то вправо. Ти от як ці два немічні борця. Не знають, як їм взагалі порозумітися, чи потрібно їм твоє порозуміння. Ні вліво, ні вправо. Визначись, що потрібно тобі. А давай подивимося, що потрібно тобі. Може, якусь підказочку. Душа тобі каже, потрібно просто пройти курс навчання душі. Все. Ти його витримаєш, пройдеш і отримаєш
ну, те, що потрібно, воно дуже швидко зайде в твоє життя. Розумій, як хочеш. Це твоє, відповідь є. Тобі потрібне кохання, тобі потрібен чоловік, який насичує тебе спокійно, щоб ти була в цьому коханні. Так, можливо, потрібно. Хоча не знаю, можливо, тобі щось інше потрібно. Можливо, тобі потрібні ці гойдалки, маніпуляції, щоб ти плакала в подушку. Коли ти це зрозумієш, такий з'явиться. З'явиться такий. Він буде такий чоловік буде в кожному буквально, з ким ти зустрічаєшся. Розумієш? І це нове кохання. Кінець. Дивіться, як класно. І кінець. Буде в твоєму житті чоловік, який тебе буде кохати, заспокоїть тебе в інших почуттях до інших. Не він буде заспокоювати, ти сама, як пройшовши такі етапи, наберешся мудрості. А можливо, тут з нами на каналі зможеш вийти на той спокійний рівень, коли ти не згадуєш там бувшого, колишнього, так, і просто живеш своїм життям, тому що ти найголовніше створіння, ти найкраща для себе в своєму світі. Це нове кохання, яке покладе край твоїм скитанням. Але тут бачиш, який ріст іде. Розуміння того, що ти сама закохуєшся в себе. І це кохання довжиною все життя твоє. Кохання до себе. Такий розклад сьогодні, дівчата. Пишіть коментарі, а я буду закривати цю тему. І хочу тобі сказати, що в цій вісімці, бачиш, яку нам карту зараз показали, що хтось взагалі не сприймає таку інформацію, десь кудись рости, для неї потрібно краще мучитися в цих муках, думаючи про колишнього і чому він там так вчинив або інше, чому не пише, чому десь пропав і так далі. Дівчата, виходьте за ці рамки і йдемо в світле, в своє краще майбутнє. Любіть себе. Я надіюся, що ти почула. Дуже, дуже сподіваюся на це. Дякую, мої дорогенькі, за вашу сміливість все-таки почути те, що було почуто вами. Дякую за ваші лайки, коментарі. До нових зустрічей. Па-па.